Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, наша фракція проти приватизації стратегічних підприємств державної власності. Приклад – Харківський «Турбоатом». Успішне підприємство, яке працює без жодної копійки державних замовлень, платить мільярдні податки, і тисячі людей там працюють. Поряд із «Турбоатомом» колись був завод «Серп і молот». Сьогодні там навіть фундаменту немає, один вигін, тому що його приватизували і вирізали на металолом. «Залк», запорізький алюмінієвий завод, приватизували росіяни і вирізали на металолом. Тому стратегічні підприємства державної власності повинні залишатись у державній власності і годувати українців, приносячи доходи до державного бюджету. Водночас ми згодні з вами, що всі оці корупційні контори, кормушки, які політичні сили приходять до влади, потім беруть собі на кормлення, той заводик, той пароходик, той конярство, той хмелярство, той Укрспирт, той ще що-небудь, всі ці корупційні кормушки треба прикривати. Тому що там десятки, сотні мільярдів гривень збитків, і сплачуються вони з державного бюджету. Тому в першому читанні ми підтримаємо закон про приватизацію. До другого читання ми пропонуємо перелік державних підприємств стратегічної власності, які не підлягають приватизації, а всі корупційні контори, які кожна влада звідти вимивала гроші, щоб потім фінансувати корупцію на виборах, ми пропонуємо на приватизацію. Нехай прийде закордонний інвестор чи наш чесний інвестор, хай приносить тоді гроші. Ми хочемо, моя політика, щоб сюди прийшли американці, японці, французи, німці, український інвестор, принесли свої гроші, щоб ми не ходили побирали захистити нашу країну, а щоб вони мали тут власність. Це найкраща гарантія від російської агресії, тому що вони будуть захищати свою власність, а не слухати, як ми побираємось. І нарешті останнє, пане прем'єр-міністр, останнє китайське попередження. Поверніть у державну власність газу розподільчі мережі, які сьогодні у Фірташа, Льовочкіна і компанії. Тисячі мільйонів... 30 секунд. Корупційні доходи, джерело, обкрадають українців. 40 мільярдів гривень по року за тарифи беруть і кладуть в кишені олігархів Фірташа, Льовочкіна. Або ви прикриєте цю контору, або я потримаю за ваше горло. Від Народного фронту слово має...